У Житомирському гідропарку проведуть масштабні змагання. Перші – з веслування на драгонботах, другі – з плавання на відкритій воді. Про організацію змагань розповіли 23 червня під час засідання виконкому. Змагання веслування на човнах «Дракон», які відбудуться 30 червня, 1-2 липня в місті Житомирі на території гідропарку. Ми очікуємо 20 команд з 11 областей – це Вінницька, Волинська, Житомир, Рівненська, Дніпропетровська, Львівська, Полтавська, Черкаська, Київська, Хмельницька. І місто Київ представляє 6 команд, загалом 20 команд, 11 областей – це досить велика кількість учасників. Ми активно готуємося, збільшуємо кількість доріжок, купуємо додаткові бої. Категорії змагань – чоловіки, жінки, мікс, діти так само, чоловіки, хлопчики, дівчатка, мікс. Дистанції, на яких змагатимуться, це 200 метрів, 500, 2 кілометри. І окремо буде тренування, підготовка до чемпіонату світу збірної країни теж буде проходити у нас на тетері. З 8 по 9 липня спортсмени змагатимуться у турнірі з плавання на відкритій воді «Тетерів Open». Тут ми очікуємо 250 учасників теж з різних областей України. Долатимуть дистанції досить такі значні. Це 6 кілометрів, 3 кілометри, 1,5 кілометри, 600 метрів і 300 метрів – це мас-старт. Одне коло – це 1,5 кілометра, тобто кілька кіл будуть долати учасники на 6-кілометровій дистанції. Стартуватимуть та фінішуватимуть учасники з рятувальної станції, тобто основна точка буде – це рятувальна станція. Ми пропрацювали з рятувальниками всі питання безпеки. І так само викладаємо понтон, тому що учасники стартуватимуть з понтону. У Житомирському гідропарку офіційно купатися заборонено через якість води. Втім, у коментарях «Житомир.Інфо» начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту пояснила, що це не впливає на проведення змагань.